Армія Російської Федерації продовжує обстрілювати Миколаївщину внаслідок обстрілів населених пунктів, пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач, об'єкти цивільної інфраструктури. Є поранені. Чим може обернутися можливе пошкодження Південноукраїнської АЕС внаслідок обстрілів? Дивіться у випуску. Другий день поспіль в мікрорайон Соляні не подається вода через аварію на водопровідній мережі. Як вирішується проблема, розкажемо далі. Армія Російської Федерації продовжує обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовані на території Первомайської, Широківської, Кузрубської, Шевченківської, Баштанської та Березнегуватської громад. По місту Очакову вдарили дронами «Камікадзе». В результаті обстрілів населених пунктів пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач, об'єкти цивільної інфраструктури. Є поранені. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 534 людини. Ще 61 людина отримала допомогу амбулаторно. За минулу добу, 20 вересня, рятувальники Миколаївщини ліквідували одну пожежу. Пожежа виникла на балконі двокімнатної квартири на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в місті Первомайськ Миколаївської області. Від Державної служби з надзвичайної ситуації на місці працювали 2 спецмашини та 8 рятувальників. Додатково залучались співробітники поліції. Група піротехнічних робіт та підводного розмінування минулої доби 9 разів залучалась для ідентифікації виявлених вибухонебезпечних предметів. Вилучено 6 боєприпасів. Втрати російських військ станом на 21 вересня. Особовий склад – близько 55 110 осіб. Танки – 2227 одиниць. Бойові броньовані машини – 4748 одиниць. 1340 артилерійських систем, 318 реактивних систем залпового вогню. 168 засобів протиповітряної оборони, 253 літаки, 932 безпілотних літальних апарати, 217 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3610 одиниць, спеціальна техніка – 125 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 239 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Валерій Стройнов працює начальником пожежної безпеки на одному з підприємств Миколаєва. Він добре пам'ятає 1989 рік. Саме тоді чоловік півроку працював на ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. По дорозі от з Києва до Чорнобиля, от бачили вже ліс і п'ятна такі жовті. Там п'ятно таке велике, там п'ятно. Там не було взагалі ніяких насікових. Ні муравйов, ні мух, собак теж не було. Кошик і птіц. Ну, правда, ворони були. Валерій Стройнов говорить, якщо російські війська пошкодять будь-яку АЕС, це буде катастрофа не меншого масштабу. Я навіть, знаєте, в страшному сні цього не хочу представляти. Це ужас. Це ужас, причому не тих, хто буде тільки на станції. Це ужас, який буде розпосередити. На яку сторону ще пойде це виброси, ці радіацію, не чуєш абсолютно. Тому невидимий враг, можна сказати. Медичний директор міської лікарні номер 1 Валерій Молоцов розповідає, в разі пошкодження реакторів існує певний протокол. Рекомендовано проводити йодопрофілактику. Йодопрофілактика проводиться препаратом йодид калію. Для дорослої людини це одна таблетка на добу прийом, однократна. Для дитини віком понад 3 роки це 1/4 таблетка на добу, запити великою кількістю рідини. Водночас, каже лікар, така профілактика не для всіх. Не рекомендується прийом препарату йодидокалію хворим на алергію, хворим з патологією щитоподібної залози і хворим на кожні шкірні захворювання. Доктор технічних наук Роман Діншос каже, корпуси АЕС розраховані на те, щоб витримати землетрус, зіткнення з літаком або ж влучання ракети. На вибуха як такового не буде. Тому що у станції є не одна ступень захисту, буде радіоактивне забруднення, але і буде іонізація, буде навколо станції видно різнокольорові радуга, такі от німф образується.
Роман Діншос каже, при можливому ураженні необхідно евакуюватися з місця події. Виміряти рівень радіації можна дозиметром. Водночас не варто плутати пошкодження АЕС з атомною бомбою, яка може перетворити в попіл будь-яке місто. В першому випадку наслідки не такі страшні. Але радіація може поширитися і на сусідні країни. Відтак, такий сценарій навряд чи влаштує росіян. Жодними хімічними методами не можна зупинити ядерну реакцію, тільки час, каже експерт. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Через аварію на водопровідній мережі з 20 вересня мікрорайон Солянів в Миколаєві без водопостачання. Працівники Миколаївводоканалу другий день поспіль намагаються усунути проблему. Зараз проводять заміну застарілої засувки. Водопостачання мають відновити до 20.00, повідомив генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко. На цьому місці ми ремонтуємо засувку діаметром 400, яка відповідає за подачу води на мікрорайон Селені. Справа в тому, що ми перекривали її декілька разів із-за аварії далі в парку Перемоги. І також ще були дві адреси. А так як засувка в нас дуже застаріла, тому, ну, на жаль, вона не витримала. І ця солона вода додала їй несправностей, тому сьогодні ми її міняємо. Маю надію, що якщо нічого не буде заважати, то до кінця дня ми виправимо цю проблему і вже на мікрорайон Селені подамо водичку. Це Ірина. Вона студентка. Каже, волонтерить на ДОФІ з 26 лютого. Адже зрозуміла, що в час повномасштабної війни її покликання – допомагати людям, як цивільним, так і військовим. Кожного дня я виписую десь приблизно 50 або навіть більше заявок. Ми намагаємося допомогти людям усім, що маємо. Це постіль, це одяг теплий, це якісь харчові набори або, можливо, засоби особистої гігієни. Можу сказати, що ми віддали десь, напевно, вже тонну одягу. Також в ДОФІ є робочі бригади, котрі можуть допомагати людям. Робити їх житло знову придатним хоча б для перебування там на не дуже холодні часи. Ірина показує приміщення колишнього офісу, яке постраждало від обстрілів російськими військами. Тут працювала я та ще десь близько 10 моїх одноліток. Прильот у це місце стався приблизно за годину до того, як почався наш робочий день. Це була 8 ранку. Вже тоді в нас вишикувалася черга за водичкою. Ірина говорить, сьогодні роздають по 6 літрів води на сім'ю. Для цього, каже дівчина, бажано, аби людина мала з собою документ, що посвідчує особу. Анна та Володимир отримують воду тут вже втретє. Дуже вдячно, тому що в крані нема у нас. В крані вода сольона, невкусна. Руки моємо. Також продуктові набори вагою близько 14 кілограмів кожен отримують відповідальні особи, які попередньо сформували спеціальні списки анкети з даними людей, що потребують такої допомоги. Зокрема, відповідальність за формування списків і видачу продуктів жителям двох місцевих будинків на себе взяла волонтерка Міла. Там мешкають літні, дуже літні люди. Щоб ви розуміли, сама молоденька в нас, 28-го року народження. Як часто видається, приблизно один раз на місяць продуктовий набір. Світлана разом з чоловіком приїхали з одного із сіл області, аби отримати харчові набори для своїх односельчан. Перший раз таку допомогу я беру на село, там пару чоловік. Спасибо, звісно, що нам дали. Веземо 12 коробок і більше 100 пенсіонерам і інвалідам, і одна многодітна. Голова гуманітарного штабу Михайло каже, наразі на складі знаходиться близько 4 тисяч продуктових наборів, але ДОФУ потрібна допомога. Це приходить фура і наші хлопці вигружають все це вручну. Ми шукаємо гідравлічну кару, яка допоможе і зробить нашу роботу більш ефективною. Волонтери співпрацюють з різними організаціями, закладами та просто небайдужими миколаївцями. Допомога приходить навіть з-за кордону. Два тижні тому підзвонила дівчина Тетяна з Нової Зеландії та передали нам 264 турнікети для наших військових. З кожним днем зростає кількість тих, хто потребує допомоги, а відтак і потреби в оновленні продуктових резервів, одягу та медикаментів на базі штабу. Тут перебувають як люди, що волонтерять на постійній основі, так і час від часу. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Для
Для Віталія та Марії сьогодні особлива дата – народження їхньої сім'ї. Відтак, кажуть, вирішили відсвяткувати весілля походом на концерт. Так як Миколаїв є прифронтовим містом, то дуже важливо, щоб тут люди відчували, що життя продовжиться. Ти все одно пам'ятаєш, що війна. Ми підемо додому і будемо все одно, щоб бахати і йти в коридор. Тому ну, не означає, що ми тут погосили, то все, ми тут жахливі люди. І можливість і задонатити ще раз, і допомогти волонтерам. Україна понад усе. Дуже важливо розрядка, да? Тобто, зняти стрес. І найбільше сподобалась пісня «Червона калина». Я не знаю, як її співати взагалі, стримуючи емоції, хочеться просто плакати. Заклад знаходиться в укритті, а товщина стін становить від 2,5 до 4,5 метрів, кажуть працівники. Відтак відвідувачі можуть почуватися в безпеці. Про ідею організації заходу розповідає волонтер і лідер гурту Володимир Алексєєв. Сьогоднішній захід виник достатньо спонтанно. Справа в тому, що кілька днів тому російськими ракетами було обстріляно в черговий раз Миколаїв, і одна з ракет потрапила в місто, в місце, в будівлю, де в нас проходить один з найвідоміших і найулюбленіших проєктів, джазових проєктів міста – «Джаз на даху». Дуже багато людей з Миколаєва писали: «Ой, жаль, так було круто, такі класні концерти». Ми вирішили підтримати людей і підтримати на згадку про той захід. Це вже другий його концерт під час повномасштабної війни. Перший був проведений до Дня міста разом з гуртом «Радіо Старс». Ми просто там ввечері у четвер кинули афішу. І дуже приємно те, що там буквально за один день зібрався повний зал. Ми не робимо вхід, там не продаємо квитки, в нас Free Donation. Кожен кидає стільки, скільки заважає. З цих грошей йдуть якісь кошти там на благодійність. Ще одна учасниця гурту, Маріана Лагетко, ділиться свіжими враженнями від виступу. Дуже велике захоплення від того, що такі заходи відбуваються, що є можливість підтримати людей так, як вміє. Наприкінці концерту музиканти розіграли між відвідувачами футболку з принтом «Миколаїв», автором якого є миколаївський музикант Дмитро Скороходов. В планах гурту – робити подібні заходи надалі раз на тиждень. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.